Природний газ на аналіз взяли сьогодні працівники Чернігівгазу на шкафній газорозподільчій установці на вулиці Козацькій, 7 у Чернігові. На якість його перевірятимуть в «Укрметртест-стандарті». Результати досліджень будуть наступного тижня. Про це ЮА Чернігів розповів технічний директор Чернігівгазу Ігор Швець. Основна цель даного експерименту – це показати абонентам нашим в місті Чернігові, какого качества газа, какого качества вони потребляють газ у своїх квартирах і домах. Ми повинні відбрати пробу газу, ми будемо проводити незалежні лабораторії для частини експерименту в Києві в «Укрметртест-стандарті». За два дні до цієї перевірки на сторінках облгазів у соцмережах оприлюднили таке відео. У цьому зверненні до «Нафтогазу» та облгазів закликають зробити аналізи газу на родовищах і в трубах. Ролик набрав більше 28 тисяч переглядів. Я Супергаз. Кидаю виклик «Нафтогазу» і облгазу. Здайте аналізи на якість газу. Даю вам 24 години. Здавайте. Як сказав Ігор Швець, «Укртрансгаз» щотижня та щомісяця надає Чернігівгазу результати аналізів газу на якість зі своїх лабораторій. Нині показники всі в нормі. Ми звернулися за коментарем до директорки з корпоративних комунікацій «Нафтогазу» Альони Осмоловської. Вона про заклики зробити аналізи газу від облгазів каже так. Розумієте, що це такий обхідний маневр, щоб зайняти вашу увагу чимось. Ми робимо перевірки постійно, щодня перевіряється якість газу, яка йде в мережі облгазів. Ці перевірки роблять в «Укртрансгазі» оператора транспортної системи. Чи є привід не довіряти лабораторію тим замірам, які роблять «Укртрансгаз»? Якщо вони вважають, що ми робимо їх якось некоректно, нехай доведуть, що там некоректні дані. Експерт у сфері енергетики, виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен пояснив, з чим пов'язані ці заклики перевіряти якість газу. Початком цієї історії були завищені платіжки для людей з приводу приведення умов газопостачання до стандартних умов. Механізм приведення до стандартних умов був початком цього достатньо довгого сперечання між НАК «Нафтогазом», облгазами з приводу якості поставки газу і з приводу стандартних умов його поставки. Зараз вони дійшли до наступного етапу, коли вимагають здійснювати аналіз якості газу, що постачається. Достатньо багато є різних претензій з приводу того, що постачається газ нижчої калорійності і так далі, і так далі. Тобто ми маємо розуміти, що це війна за тариф, війна за взаємостосунки між постачальниками, транспортувальниками і споживачами. Ми з вами побачимо ще багато різних звернень. Все це буде мати єдине спрямування для того, щоб відсудити, відбити повні кошти, які на сьогоднішній момент НАК «Нафтогаз» виставляє по відношенню до облгазів, які в свою чергу виставляють постачальникам послуг житлово-комунальних, які люди. Весь цей величезний мотлох неплатежів взаємних, він на сьогоднішній момент перевели 70 мільярдів гривень.